так звана формальна політична еліта і культурна політична еліта, значна частина так званих корінних київлян неформально дуже жорстко виступили проти політики українізації, яку я і мої колеги після помаранчевої революції запропонували. Ви не уявляєте, значить, що, наприклад, кількість акцій проти мене, прес-конференцій, там, плакатів і так далі, біля уряду було більше, ніж проти всіх інших членів уряду разом взяти. Ну, для прикладу, я сказав про те, що ми будемо підтримувати українську культуру, і коли там мені закидають, я, напевно, з гордістю кажу, що, наприклад, весь уряд, я повів театр Франка, тому що до того Дмитро Табачник всіх президентів і гостей, які приїжджали в Україну, водив до своєї дружини і до керівника театру, який зараз опльовує Україну за кордоном, член